Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Артур Володимирович, я хотів до вас звернутися як до представника президента в парламенті, тому що події позавчорашні вже охрестили Чорним вівторком для Української православної церкви Київського патріархату, але досі немає жодної реакції на це вищого керівництва держави, в тому числі президента. Рішення Московського обласного суду тепер буде ліквідовано і знесена за рахунок якраз української громади церковної Свято-Троїцької, буде знесений український храм в Ногинську Московської області на вимогу Ногинської адміністрації. Забороняти людині звертатись до Бога на тій мові, яка для неї рідна, це остання підлість. І коли нашу українську громаду за кордоном до неї так відверто збиткується, чому немає ніякої реакції? Так само, як уже закрита українська бібліотека в Москві, так само, як хочуть закрити український культурний центр на Арбаті. Давайте захищати українців, де б вони не були. Дякую. Дякую. Це ви можете не...